святкування дня народження Дніпропетровська почалося біля пам'ятника видатному досліднику природних багатств нашого регіону, першому почесному громадянину міста Олександру Полю. У театралізованому екскурсі в історію міста були згадані інші видатні катеринославці дніпропетровці, в тому числі новоспечені почесні – легендарний розвідник Євген Березняк та відомий підприємець та культурний діяч Віктор Веретенников. Після покладання квітів Полю свято продовжилось на новій площі імені 80-річчя Дніпропетровської області, де на бронзових дошках та барельєфах увічнені найважливіші для становлення нашого краю події та постаті. Зображення Івана Сірка, Олеся Гончара, Леоніда Брежнєва, Михайла Янгеля, Леоніда Кучми та інших прославлених вихідців з Дніпропетровщини повинні налаштовувати нащадків на патріотичний лад. На проект витрачено біля 2 мільйонів гривень. Тяжело було відібрати і вмістити всіх, кого б можна було вмістити. Наша земля дала дуже багато талантливих спортсменів, хозяйственных руководителей, ученых, политиков. Но конкурсная комиссия поступила так. Каждая работа, каждого человека нужно было уловить характер. Вылепить сначала в пластилине или в глине, потом отлить форму, потом ее подготовить к отливке, потом отлить и привести установить. Для 15 барельефов и 27 событий, отраженных в бронзе, это недорого. И в короткие сроки сделали то, чем можно гордиться будет поколение. Сегодня мы открыли одну еще серьезную достопримечательность нашего региона – площадь имени 80-летия Днепропетровской области. Мы ей завершили реконструкцию верхней части бульвара Кирова. В следующем году мы обязательно построим самый современный парк имени Глобы, таким образом закончим реконструкцию этой части города. И я уверен, что примеры выдающихся наших земляков, выдающихся событий, которые были на этой территории и повлияли на историю и Украины, и Европы, и всего мира, будут вдохновлять всех дніпропетровчан на нове свершення. Традиційно день міста не обійшовся без відкриття фонтану. Він прикрасив нову площу. За неділю тут будуть стояти красиві, удобні скамейки, урни. Тут можна буде просто посидіти і подумати про прошлом і построїти плани на будущее. Я хочу пожелати, щоб всі плани жителів Дніпропетровська обов'язково збивались, щоб жили завжди весело, радісно і щасливо. Подарунком для дніпропетровців стало також майданчик для скейтборду та стадіон у молодіжному парку в Ленінському районі. В наступному році там обіцяють влаштувати бігові доріжки, місця для стрибків та метання, звести гардеробно-душовий блок. На честь свята на новому стадіоні пройшов відкритий урок з гімнастики. Понад 5 тисяч дітей одночасно виконували вправи, побивши рекорд України з масовості дитячого фітнес-марафону. Ольга Хнищова, Сергій Філіпов, Володимир Позняк, Андрій Лисенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.